9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 5 ворожих обстрілів зафіксували минулої доби на Донбасі. Окупанти атакували опорні пункти армійців неподалік Красногорівки, Павлополя, Хутора Вільного та Оріхового. Накривали вогнем із гранатометів та стрілецької зброї. В українському війську без втрат. У Києві готуються зустріти літаки з українцями, яких заберуть із міста Ухань. Наразі визначають місце, де пасажирів триватимуть на двотижневому карантині. Це один із санаторіїв. Його переобладнають під тимчасовий ізолятор. Тим, хто не піде на медичні обстеження, в евакуації відмовлять, повідомили у Мінохорони здоров'я. Нині 51 людина погодилася на карантин. Серед них не виявили уражених із симптомами коронавірусу. Однак до всіх застосують обмежувальні заходи. Екіпаж чартерного літака одягне спецкостюми та маски, а пасажирів супроводжуватимуть медики. А ось двоє українців, чоловік і жінка, що перебувають на круїзному лайнері Diamond Princess, і в яких виявили хворобу, зараз у шпиталені у Японії. Пасажири, які будуть евакуйовані, з ними буде проведений певний інструктаж з інфекційного контролю, і вони будуть під час польоту перебувати в звичайних масках. На випадок, якщо комусь на борту літака буде становитися погано або будуть проявлятися симптоми цього захворювання, для нього є спеціальний алгоритм, тобто по відсадці його і що робити з ним далі. Частка недужих, які побороли коронавірус, зросла вшестеро за два тижні. Про це повідомили китайські лікарі. Раніше хворобу долав трохи більше як 1% пацієнтів. Нині вже понад 8. Висновки зробили на основі даних з міста Ухань, де вперше зафіксували новий штам вірусу. Досліджувати причини його появи до Піднебесної прибули експерти ВООЗ. Вони намагатимуться запобігти поширенню недуги. Очільник організації застеріг, невдовзі інфекція може вийти за межі Китаю. За останніми даними, жертвами епідемії стали 1013 людей. Підтверджених випадків зараження понад 42,5 тисячі. Останнім часом дедалі більше випадків захворювання серед тих, хто не був у Китаї. Такі інфіковані вже з'явилися у Франції, Великій Британії. Наразі їх небагато, але це може бути іскрою, яка переросте в полум'я. Наше завдання – запобігти можливим спалахам. В англійському місті Саутгемптон закрили школу через китайський коронавірус. Один із педагогів підхопив інфекцію під час візиту до Піднебесної. Чи контактував він із учнями, наразі невідомо. Навчальний заклад зачинили на невизначений термін. Загалом у Британії на атипову пневмонію захворіло 8 людей, їх ізолювали у лікарнях Лондона. На Миколаївщині у селі Бузьке 7 дітей отруїлися в дитсадку. 4 доправили до лікарні, ще 3 медики призначили амбулаторне лікування. Причини та обставини отруєння з'ясовують правоохоронці. Фахівці вже проводять експертизи, у поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення санітарних правил». Здати паспорт і одягти електронний браслет. Такий запобіжний захід обрав суд волонтерці Марусі Звіробій. Тепер вона повинна прибувати на вимогу до поліції чи суду, не виїздити за межі Києва без дозволу та повідомляти про зміну місця проживання чи роботи. Запобіжний захід діятиме 2 місяці до 9 квітня. Нагадаю, Марусі Звіробій звинувачують у погрозах фізичної розправи над президентом Зеленським. На Закарпатті правоохоронці затримали чоловіків, яких підозрюють у причетності до стрілянини в Мукачеві. Напередодні суд обирав їм запобіжний захід. Що кажуть затримані та які аргументи у слідства, знають наші кореспонденти. Це кадри спецоперації правоохоронців на Закарпатті, яку провели напередодні. Спецпризначенці зупинили для перевірки 2 автівки. Надійшла інформація, що там могли бути люди, причетні до нещодавньої стрілянини в Мукачеві, під час якої 2 чоловіків отримали поранення. Оперативники зазначають, водії обох автівок намагалися втекти і чинили опір, проте їх усе-таки спинили. Загалом у машинах їхали 7 чоловіків. Під час обшуку в одному з автомобілів знайшли багато зброї. Водіїв затримали. Необхідно підкреслити, що злочин, передбачений статтею 348 Кримінального кодексу України, є насильницьким, умисним, особливо тяжким, кваліфікованим злочином, санкція якого передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від 9 років.
до 15 років або довічне позбавлення волі. Прокурор просить тримати підозрюваних під вартою, адже один із затриманих уже притягувався до кримінальної відповідальності та переховувався від слідства. Я хотів би, щоб суд обрав відносно нього запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, виключно з того, щоб запобігти скоєнню зазначеної особи інших злочинів, а також щоб з метою не переховування від досудового розслідування. Адвокат підозрюваного цю інформацію заперечує і запевняє, його підзахисний не чинив опору поліцейським. Йому немає нічого переховувати. Дані кваліфікації підозрюваного, не то, що я не обґрунтовую, їх фактично немає. Виклад обставин справи, який викладений по підозрі, він не то, що не стосується мого підзахисного, він не стосується нікого. Такої ж позиції дотримуються і підозрювані. Мовляв, на вимогу поліцейських зупинилися, а ті витягли їх з автівок і повалили на землю. Зброя ж у машині, мисливський карабін і травматичний пістолет офіційно зареєстрована. Заперечують і свою причетність до перестрілки в Мукачеві. Просто положили на землю. Нічого не об'ясняючи. Ми в курсі з інтернету, щоб в Мукачеві була якась перестрілка. Обох затриманих суд вирішив тримати під вартою з правом внесення застави у розмірі 315 тисяч гривень. А в Мукачеві у зв'язку з останніми подіями запровадили посилене патрулювання міста. Олег Єрмаков, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Канабісу на 2 мільйони гривень знайшли під час одного з рейдів столичні правоохоронці. На території приватного сектору на Київщині поліцейські перевіряли оперативну інформацію про збут наркотиків. І під час трусу в оселі 42-річного місцевого жителя побачили 7 12-кілограмових пакетів із марихуаною. Чоловік визнав, що зберігав наркозілля і для власного вжитку, і на продаж. За цінами чорного ринку вартість вилученого становить близько 2 мільйонів гривень. Фігуранта затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру за частиною 2 статті 307 «Це незаконне зберігання та збут наркотиків» Кримінального кодексу України. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. У Каховському водосховищі виявили пестициди. Вміст небезпечних речовин перевищує норму майже в 2,5 рази. В одному з районів на карантин закрили школи і дитсадки. Людям радили не вживати воду з кранів. Продовжить Олена Мандалюк. Звістка про отруйну воду в Каховському водосховищі не на жарт налякала жителів Апостолового. Люди масово скуповують питну воду. У мене чуть серце не лопнуло. Я злякалася за дітей в першу чергу. Бо вони сиру п'ють воду, їм треба сира вода. У 50-тисячному місті оголосили карантин. На вимушених канікулах дитячі садки та школи. До 12 лютого навчання скасовано. У зв'язку з тим, що готується їжа із цього, потрібно було, мабуть, застерегтися від оцих таких несприятливих умов, можливо. Карантин запровадили, щоб уникнути отруєнь. Норма пестицидів у Каховському водосховищі перевищена у 2,5 рази. Поки до лікарів люди з характерними симптомами отруєння не зверталися, кажуть у центральній районній лікарні Апостолового. Однак медики попереджають, хімікати в такій концентрації можуть бути дуже небезпечними. Найбільше всього впливають на печінку, зрозуміло, на нервову систему, на нирки, на мозкову систему. Не кип'ячіння води, не більше там хлорування, не інші якісь засоби, які могли б їх привести дезінтоксикацію і могли знезаразити, ну, таких, на жаль, немає. За інформацією Кривбас промводопостачання, найбільшу концентрацію пестицидів зафіксували поблизу Грушівської ОТГ. Ми візуально провели обстеження берегової лінії, те, що від нас, від громад залежало, ми зробили. Візуально ми не знайшли джерела забруднення. Водойом – це подвіжна середа. Це можуть бути істочники різного происхождения, наприклад. Это склади, по которым надо провести инвентаризацию, где хранились ядохимикаты. Результати повторних аналізів води виявилися кращими. Кривбас промводопостачання повідомляє, що за результатами лабораторних досліджень від 10.02.2020 року, протокол такой-то, випробування проб води, опустим, перевищень за показниками діазонином і фазолон та хлорпірифоз не виявлено.
Чиновники людей заспокоюють. Небезпека минула, вода вже не отруєна. Невдовзі в апостолівських школах і десятках відновиться навчання. А от у поліції розпочали досудове розслідування за статтею «Порушення правил охорони вод». Галина Якушко, Олена Менделюк, Іван Біленко, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. У Черкасах термінового ремонту потребує унікальна будівля архітектора Городецького. Майстер звів її ще на початку 20-го століття для міської жіночої гімназії. Проте за 100 років історичну споруду не внесли до реєстру архітектурних пам'яток. Зараз у ній розміщений центр дитячої юнацької творчості і власних грошей у закладу на відновлення немає. Станіслав Кухарчук, докладніше. Вона могла б стати туристичною окрасою Черкас, але стоїть сірою примарою в самому центрі міста. Її звели 115 років тому за проектом архітектора Владислава Городецького і розмістили тут жіночу гімназію. За радянських часів тут була школа та палац піонерів. Нині ж міський центр дитячої та юнацької творчості, де навчається майже 3 тисячі дітей. Заступник директора центру вмикає світло в танцювальній залі. Через прохудлий дах її просто заливають дощі. Чи не щороку адміністрація з батьками вихованців проводить косметичні ремонти. На більше просто не вистачає коштів. Після того, як була вода, затекло, тут була проводка, стіна, повністю все відновили. Ви бачите, знову ж... У нас підтікає стеля. Капітального ремонту в старовинній будівлі не проводили майже 30 років. Самотужки оплатити його центр не може. 3 роки тому місто зголосилось розпочати роботи. Та поки що виготовили тільки проєктну документацію. Вже 1,5 року триває експертиза. Є кошторисна документація, вона на 30 мільйонів, 30 мільйонів 400 тисяч, по-моєму. Але це було станом на минулий рік. Тому... Вже треба брати індекс інфляції. Та більше зволікати не можна, кажуть в адміністрації центру. Разом із дахом у будівлі почав сипатись і фасад. А будівля хоч і не занесена в реєстр архітектурних пам'яток, але має культурну цінність, переконані краєзнавці. Саме на цій споруді автор столичного будинку з химерами Владислав Городецький почав відточувати свій індивідуальний стиль. Він використав якраз там цемент як орнаментальний декоративний матеріал, чого до нього раніше не додумувалися робити. У міському департаменті освіти, якому належить будівля, запевняють, у проєкті реконструкції врахована історична і культурна особливості будівлі. Тому так довго й затягується експертиза. Будівля історична, і треба там залишити всі ті колони, всі ті вензеля. Вважається на все, і якби хотілося, щоб якби дійсно це було якісно. Та от чи потягне міський бюджет 30 мільйонів гривень на реалізацію проєкту? Чиновники не впевнені. Після завершення експертизи на історичну будівлю чекає ще шлях пошуку коштів на її порятунок. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал «Інтер», Черкаси. Ураган Сабіна дістався України і зачепив Прикарпаття. У гірських районах пориви вітру сягали 40 метрів за секунду. У селі Миколиничі буря поламала та повривала із корінням сотні дерев, пошкодила рекламні щити, приватні будинки. Без даху залишилися адмінбудівля в селі Пнів, а також школи у селах Долина та Витвиця. Повалені стовбури спричинили затримку пасажирських потягів. Негода повністю знеструмила 45 сіл. Усього внаслідок буревію в Україні знеструмлено 380 населених пунктів. Вирує стихією в Європі. Над Старим світом пронісся один із найпотужніших ураганів за останні роки. Жертвами стали 6 людей. Скасовані сотні рейсів, затоплені вулиці і пошкоджені будівлі. Більше про наслідки розповість Анна Філь. Сильні пориви вітру жбурляють пасажирський літак з боку у бік. Повітряне судно не змогло з першої спроби піти на посадку в аеропорту Бірмінгема. Це одне з небагатьох литовищ Англії, яке працює попри шторм Сіара. За добу в деяких регіонах Сполученого Королівства випала півторамісячна норма опадів, тоді як в інших – хурделить. Понад 20 тисяч осель залишилися без світла. Через негоду загинули 2 людей. Пориви вітру сягали понад 140 кілометрів на годину. Скасували сотні авіарейсів. Я приїхав на вокзал у полудні за півгодини до запланованого потяга. Через негоду мій рейс скасували, тому я зараз чекаю наступного. Але нас не повідомляють, коли він буде. Цей шторм Сіара – справжнє стихійне лихо.
У Європі ураган дістав іншу назву – Сабіна. Стихія вдарила по Німеччині, Нідерландах, Чехії, Франції та Бельгії. Вітер зриває дахи будівель, перекидає автівки та вириває дерева. Десятки людей травмовані. Німецька залізниця Deutsche Bahn закликає пасажирів утриматися від подорожей. А в найбільших аеропортах країни скасували сотні авіарейсів. З Мюнхена не вилетів жоден літак. Краще запізнитися, але залишитися живим і здоровим. Тож ми заночуємо у Мюнхені, додому завжди встигнемо дістатися. У Польщі через буревій понад 50 тисяч людей залишилися без світла. На гірськолижному курорті Буковина та Тчанська негода забрала життя двох людей. Вітер зірвав дах із пункту прокату спортивного спорядження. Загинула жінка та її 15-річна донька. Її 21-річна сестра зараз у лікарні в тяжкому стані. Чоловік і син загиблої. Пережили сильний шок, з ними працюють лікарі. За прогнозами синоптиків, ураган у Європі вируватиме ще кілька днів. Анна Фільта, Тарас Пилипець, новини, телеканал «Інтер». Зима цьогоріч не тішить снігом не лише українців. У Японії не працюють десятки гірськолижних курортів, а місцеві благають богів про справжню зимову погоду. Під загрозою зриву опинився один з найбільших фестивалів снігових скульптур. Як організатори виходили із ситуації, дивіться. Щороку в місті Саппоро на півночі острова Хоккайдо з'являються кілька сотень снігових скульптур. Деякі навіть по 15-20 метрів заввишки. Поринути в зимову казку приїздять сотні тисяч туристів. Та цьогоріч свято ледь не зіпсувала погода. Снігу було дуже мало. Для нас це дивина. Ми із сусідами аж занепокоїлися, що фестивалю може й взагалі не бути. Зазвичай на облаштування снігового містечка йде майже 30 тисяч тонн снігу. До того ж, кришталево чистого, адже через брудні вкраплення скульптури починають танути. Цьогоріч такий сніг знайшли лише в сусідньому регіоні. Нам уперше довелося завозити сніг. Його доправляли вантажівками з гірськолижного курорту Нісеко за 60 кілометрів звідси. Нелегко було й майструвати снігові статуї та палаци. Скульптори – службовці з місцевої військової частини. На проєктування та будівництво витратили 3 місяці. Сніг був мокрий і м'який, тому з одного боку ліпити з нього нескладно. Але й танули скульптури швидко, тож нам постійно доводилося їх доліплювати і переробляти окремі елементи. Причиною аномально теплої зими японці вважають глобальне потепління. Наш фестиваль – символ зими. Тут варто побувати хоча б раз у житті. Якщо ця подія із 70-річною історією зникне через зміну клімату, це буде сором для всього людства. Снігова криза зачепила не лише Саппоро, а й увесь острів Хоккайдо, відомий своїми гірськолижними курортами. Чверть із них узагалі цієї зими не працює. Протистояти глобальному лиху місцеві жителі самотужки не в змозі. Тож зверталися по допомогу навіть до синтоїстських богів. Нещодавно молебень за сніг влаштували на одному з лижних курортів, а також на зимовому фестивалі в місті Ямагата. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску опівдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.